Втеча, переслідування, аварія. Свідками саме такого сценарію вчора стали мешканці середмістя Одеси. Злодій на викраденому авто намагався втекти від копів. Гонитва тривала трохи більше 10 хвилин. Утім, за цей час зловмисник зумів накоїти лиха на десятки тисяч гривень. Як вдалося затримати вітрогона та чому тепер він точно надовго загримить за грати? Понес. Доганяє Ауді. Понесе обратно. Свідкам вдалося зафільмувати початок переслідування поліцією чоловіка, якого підозрюють у серії крадіжок. Вимогу зупинитися він проігнорував. Дурак. Небезпечні маневри тривали понад 10 хвилин. Зрештою, авто втікача пробило колесо і стало майже некерованим. Він їхав по встречці, і встречна машина їхала. І він, щоб в лоб-лоб не врізатися, взяв і просто в мене в лоб врізався. Та Вадим став не єдиною жертвою вітрогона, що ніяк не хотів здаватися. Я там остановився, і мене протаранив, і слідом одразу ще там одна Toyota. Тоже в задний бампер вдарив і уїхав. А скільки всього автомобілів? Чотири. Власник Тойоти шокований. Каже, навіть нікуди не їхав, просто стояв на узбіччі, але все одно потрапив у ДТП. Я стояв на аварійці, по телефону розмовляв. Ага. І слухав звук ззаді мене, похоже на трамвайні рельси. Но там ще вони їхали на скорість з пробитим колесо правої, бледний. Ага. От. За долю секунд слухав такий папах і смотрю, зеркало вже тут, і передо мною вони свернулися. Звернув втікач у дерево. Там його і затисли копи. Під час затримання водій зі своїм друзякою відлупцювали одного з патрульних. Його довелося госпіталізувати. Та зрештою на них наділи кайданки. Тепер обом світить чималий тюремний термін. Одеса – це не Марокко. Цього так і не зміг второпати студент з африканської країни. Добре відпочивши на пляжі в компанії з зеленим змієм, молодик сів за кермо БМВ і поїхав розважатися містом. Та вже за кілька кілометрів не впорався з керуванням, протаранив два авто й вилетів з дороги. Копам він заявив, що не розуміє, чому його не затримують. Та ще й звинуватив свідків, що ті не кинулись йому допомагати. Нічого не знаю. Зато ти знаешь, как сбивать. Это хорошо для... Машины побил хорошо? Чем помогать другим? Мы помогаем. Что ты говорил? Ты разбил?